Козак Гаврилюк, сотник Парасюк, мільярдер Тарута та Порошенко молодший. У світському житті дебютують нові обличчя української еліти. У нас для вас приголомшливі відкриття. Я Катя Осетча. Ми починаємо. Нескафе еспресо надихає до яскравих ідей, якими хочеться поділитися. Просто зараз у світському житті. Всі чекають, що ви станете бабусею. Депутати – новачки. З моменту вашого виступу на Майдані ви стали секс-символом. Продав Rolls-Royce, пішов на фронт. Не збирайтеся перевдягатися у костюми з кроваткою. Казали багато, що, ну, звичайно, син президента ВТО, його, напевно, охороняє цілий батальйон. Мільярдер Сергій Тарута вітає маму з днем народження. Мамочка, не знаєш, що я її дуже сильно люблю. Коли Юлія Тимошенко стане бабусею? Зараз треба говорити про те, що Україна вагітна змінами. Депутатські плани Дмитра Яроша. Я не виступаю там активно проти сексуальних меншин. Раді Бога, хай себе з ким хочуть. Чоловіча дружба. Як Олександр Шовковський дослухається до свого тренера Сергія Реброва? Тільки на ви і ім'я і по батькові. Да. Натуральні принади Ольги Полякової. У мене сіськи були завжди. Депутатом стане козак Гаврилюк після героїчної стійкості на Майдані і ефектного передвиборчого ролика. Як Юлія Тимошенко відсвяткувала 54-річчя у перший же день роботи Верховної Ради. І коли ікона стилю української політики стане бабусею? На незручні запитання довелося відповідати Олексію Порошенку. Дивіться нашу першу з ним розмову. Слово новим обличчям парламенту. Кордони міліції, хор імені Віроуки та 399 зареєстрованих депутатів у залі. Верховна Рада восьмого скликання урочисто розпочала свою роботу. Розпитаємо дебютантів великої політики. Наскільки часто ви будете з'являтися у Верховній Раді? Тому що абсолютно всі приклади олігархів у Верховній Раді показують, що вони з'являються на першому засіданні, ну і ще кілька разів. В отношении Верховної Ради я завжди ко всьому относился очень предметно. Ви збираєтеся ходити абсолютно на всі засідання? Я ж сознательний чоловік, я ж прийшов сюди не для того, щоб щось захищати, а прийшов для того, щоб країну змінювати. Чи залишилися вас рідні, близькі друзі у Донецьку? Чи, можливо, вас вдома в Маріуполі чи в Києві живуть біженці з Донецька? А ми самі тут біженці. Дом в Маріуполі, мамочка живе, брат живе. Я, коли нахожусь в Маріуполі, теж там живу. Сьогодні, кстати, 90 років. Так що у мами день народження? У мене улюблені жінки, да, 90 років. Власне, можете привітати її, і ми її вітаємо. Ну, мамочка, вона знає, що я її дуже сильно люблю з дитинства. В 7 років мені хотілося бути врачом, і я сказав: мамочка, вот, я буду врачом, і перший тобі зроблю операцію. Це те, я маленький ребенок хотів виразити любов к своїй мамочці. 90 років мамі, а ви в парламенті маму будете вітати? Ну а як же, звісно. Летите в Маріуполь сьогодні? Ну, звісно, а як же. Чи підтримуєте ви зв'язок з Ренатом Ахметовим? Всі знають, що він живе у центрі Києва, в нього є квартира, але зараз подейкують, що він не виходить зі своєї квартири. Да, це неправда. Он выходит, я встречался с ним в офисе, вот, он в основном находится в офисе, ну а с ним регулярно созваниваемся. Сімейна справа обживається на новому місці роботи син президента України Олексій Порошенко.
роки тому спілкувалися буквально на цьому самому місці з Януковичем молодшим. Ви розумієте, що цих паралелей ви уникнути не можете. Ви знаєте, я, по-перше, йшов по мажоритарному округу. І я дуже дякую людям, які мене підтримали. Я в першу чергу там хочу там звітувати там і перед ними, і перед українським народом. Напевно, там ці паралелі є. Я дуже сподіваюся, що я просто своєю роботою доведу, що вони є абсолютно безпідставними. Ви знаєте, що ми поза очі про вас багато говорили з вашою мамою. Ваша мама нам підтвердила, що ви знаходитеся у зоні АТО. Тепер питання до вас: де саме ви знаходилися? У яких боях брали участь? Казали багато, що ну звичайно, син президента в АТО, його напевно охороняє цілий батальйон. Ну, звичайно, мене цілий батальйон не охороняв. Я туди поїхав добровольцем, я сам, власне, написав з цього приводу заяву. Я, звичайно, були певні моменти по тому, що там, наприклад, там, я поїхав туди під іншим прізвищем, тому що попросив, щоб... Під яким? Прізвище в мене там було Анісінка. Гарне українське прізвище, напевно. Самі вибирав. Яке мені дали, таке і зробив, взяв. Просто, щоб не наражати небезпеку людей, які будуть навколо мене. Саме мій батальйон базувався під Краматорськом, як і багато інших частин. Ви брали участь у боях за пекло? Я вам скажу так, я не є там професійним військовим і, звичайно, там я... Там не є там якийсь командос, який там по передовій лазив і там робив якісь там секретні операції. Я був у мінометному підрозділі. Ми дійсно мали там напруження біля нас, але це артилерійський підрозділ. Ми там і стріляли, і дійсно допомагали іншим нашим зведенням воювати. Народження на роботі. Під куполом Верховної Ради приймають вітання іменинниці Тетяна Бахтєєва та Юлія Тимошенко. Вітаю вас. Чи готові ви бути зараз звичайним парламентарем? Це ніби крок назад у вашій політичній кар'єрі. Саме головне, що Україна зробила великий крок вперед. І доля однієї людини порівняно з долею країни не варта значущих слів. І я думаю, що ми мусимо зараз зробити все, щоб негайно, не в деклараціях і добрих гаслах люди чули про зміни, а щоб вони відчули зміни в своєму особистому житті, причому швидко і виключно позитивні. Будуть зміни в вашому особистому житті, зважаючи на те, що всі чекають, що ви станете бабусею. Це відбудеться і коли? Знаєте, я думаю, що зараз треба говорити про те, що Україна вагітна змінами і вагітна перетвореннями, вагітна європейським вибором, вагітна кращим всім, чого люди очікують. Вам хочеться стати бабусею? Мені дуже хочеться побачити зміни в Україні, і мені дуже хочеться, щоб моя донька, як і діти всіх моїх рідних побратимів, всіх українців були щасливими. Що перше засідання Верховної Ради для вас дуже хвилююче. Напевно, так ви хвилювалися, коли, я навіть не знаю, коли перша дитина народжувалася. Це була подія, звичайно. Горілку чашками пив. Звичайно, є певне хвилювання, але, кажу, мені найголовніше зараз побачити, що за люди, з ким можна працювати, які можна в союзи вступати і так далі. Ну, зорієнтуємось, тоді буде вже все видно. Напередодні вступу у права як парламентаря ви знялися для обкладинки, хоча і розумного, але глянцевого видання. Чи довго вас вмовляли знятися на обкладинку? Вони до мене на фронт приїжджали в Піски і там фотографували, тому все було природньо. А як вам було позувати?
Ну, та прийшлось, прес-служба примусила наш. В одному з інтерв'ю ви згадали про те, що ви виступаєте різко проти сексуальних меншин в Україні. Ви будете ініціювати закони як парламентар на кшталт, які приймали в Росії, проти пропаганди гомосексуалізму? Зараз це не на часі, йде війна і треба займатися військовими питаннями. Я не виступаю там активно проти сексуальних меншин, раді Бога, хай спля з ким хочуть. Не про то йдеться. Йдеться про те, щоб не нав'язували вони свої правила, так би мовити, людям з нормально орієнтованим і все. Народжені революцією. Серед депутатів-дебютантів – козак Михайло Гаврилюк і сотник Володимир Парасюк. Як почуваєтеся у новому статусі? Вже присяга позаду, ви вже повноцінний народний депутат України. Що було таке зверхъестественне, такого нічого нема. Вчора ви проходили спеціальне тренування, вас вчили тиснути на кнопки. Щось було важке для вас опанувати систему Рада? На піаніні тяжче навчитися грати, чим нажимати ті кнопочки. Всім відомо, що ви живете в маленькому селищі. На ваших плечах посівна, збирання врожаю, будівництво. Хто це зараз все буде робити? Незамінних людей немає. Завжди знаходяться люди, які тебе заміняють і навіть і краще може за тебе робити ту роботу, яку робив ти. Хто буде огород саджати? У нашого села дуже багато бажаючих, які би хотіли мати ще більше землі. І вони не відкажуться від того, якщо вони заберуть моїх 75 сотих землі, що буде зря стояти просто. Нехай люди мають урожай, нехай збирають, нехай вигодовують худобку. От, і нехай радуються. Ви не приховуєте, що у вас немає вищої освіти. Зараз відчуваєте брак освіти, зважаючи на те, що тепер ви парламентар? Можливо, ваша фракція надала вам вже спеціалізовану літературу, яку потрібно прочитати, щоб принаймні розбиратися в законах чи розбиратися в державотворенні і взагалі в тому, що відбуватиметься під куполом Верховної Ради? Людина, якщо хоче, вона сама завжди все знайде. Якщо вона хоче себе удосконалити, якщо вона хоче вивчитися, вона все знайде, вивчить і знайде відки черпати знань. Яку книжку зараз читаєте? Зранку читаю я тільки новини. Таких літературних книжок поки місць теж не читаю, бо немає в мене на це часу ще. Ну, немає часу, просто не вистачає. Бо я зараз заботюся і на окрузі працюю. Займаюся зараз і доставкою гуманітарки на передову. І неодноразово сам туди відвожу, бо там знаходяться мої воїни, мої козаки знаходяться. Я надіюся на те, що скоро я поступлю десь на заочне навчання. Куди? Коли поступлю, тоді скажу. Це точно. Коли сьогодні збиралися до Верховної Ради і коли вирішували вдягати камуфляж, не думали про те, що вас можете сплутати з охороною на дверях? Ні, у охорони нема чуба, у мене чуб є. Є комбати, які вдягли сьогодні краватку і костюм. Не думали, що потрібно придбати якийсь такий цивільний одяг? Самий крутий костюм, якби я одів. І від того, аби наша країна стала краще жити, я би одів. Ну, від того нічого не зміниться. Ну, толку вже я буду знову краватку. Що буде, що і зміниться у нас у державі. Дякую вам дуже, я вас вітаю з новим статусом і до зустрічі. Ну, вам всі бла, будьте здоровенькі. Якщо нічого, заходіть. З мультика «Жив був пес». Для вас не відкрию Америку, якщо скажу, що з моменту вашого виступу на Майдані ви стали секс-символом серед українських дівчат. Вас називають завидним нареченим, всі знають, що у вас немає дружини. Хіба що фан-клуба Володимира Парасюка немає? Надмірну увагу від жінок я, напевно, її не зауважую. Можливо, вона є, але я цього не зауважую. А стосовно якихось статусів, ну, приємно. Дякую, що мене так оцінюють. Ви народилися у селищі Майдан. В один день з Януковичем. Ще й в один день з Віктором Януковичем. У мене є паспорт, вам повезло. Бачите, пише. Село Майдан, 9 липня 1980. Тобто, власне, у вас просто не було шансу не вийти на Майдан і не зробити так, аби колишня влада поїхала з кінцями. Ніякий Янукович, ніякий цілий рік не буде президентом. Завтра до 10-ї години він має піти геть.
Я вам відкрию один єдиний секрет. Я дуже легкий на підйом. Я і в 2004 році був на Майдані, і в 2014 поїхав. Завжди, коли щось недобре в країні, мене завжди десь рве. Популярним ви стали у Львові? Фотографуються з вами, не можна спокійно ходити площою Ринок у вихідний день. У мене дуже часто таке є, що я йду собі по Львові, я чую, ну це пішов Парасюк. Та ні, це не він так не ходить. Ну, звичайно, що якщо вже зловлять, то вже все. Це година втрачена в день. Людям не цікаво, куди ти йдеш, для чого ти йдеш, стій, фотографуйся. Як облаштувалися в Києві? Вже є квартира? Ні, ще не облаштувався взагалі і думаю зараз з питанням, де жити. Народні депутати можуть жити у готелі. Зі мною будуть мої друзі, помічники і треба велику квартиру. Я не збираюсь приїжджати в Київ на постійне місце проживання, в мене є Львів рідний. Тобто тут це буде суто питання робоче. В готелі це якось дуже так, знаєте, офіційно буду вирішувати питання з квартирою. Наймати житло. Так. Як родина поставилася до вашої стрімкої кар'єри? Від Майдану до сесійної зали Верховної Ради. Катю, це не є кар'єра, це є відповідальність. Вони були трошечки шоковані, але сприйняли нормально і допомогли мені перемогти на виборах. Вишиванка – це сімейна реліквія. Так. Мама попросувала вишиванку, сказала, сину, це тобі як у школу відправляла 1 вересня. Я просто зі Львова летів літаком, і в мене дуже маленьке було часу для того, щоб підготуватися. Мама це мені все наготувала, я тільки взяв. І сьогодні в Києві передягнувся і прийшов сюди. Правда, на метро приїхав, бо пробки шалені. Продав Rolls-Royce, пішов на фронт. Це було передвиборчим гаслом. Незвично бачити вас не у нічному клубі власному, не у ресторані, а у стінах Верховної Ради. Таке нове відчуття, мені іноді самому кажеться, що це все не по-настоящему, але я швидко привикну. Ви насправді справжній джет-сеттер. Ви любите відпочивати, у вас є власний будинок у Єгипті. А зараз ви себе цим мандатом прив'язуєте до депутатського місця, тим паче, що зараз, у це хочеться вірити, голосувати за сусіда буде неможливо. Ну, я не збираюсь мінятися, тому що я вважаю, що депутат має бути живим чоловіком. Я і зараз люблю електронну музику, і якщо у мене буде можливість, настроєння, я буду приходить і в клуб. Я надеюсь, що буде получаться путешествовать. Я вважаю, що депутати повинні бути такими, якими вони є, везде. Це буде по-чесному. Тобто ви не збираєтеся відмовлятися від розкішного способу життя? А в чому розкошний? Вход в клуб – це не є розкошний образ життя. Не у кожного є машина, яку можна продати вартістю у півмільйона доларів. І зрештою, у гаражі ж ще залишилася не одна машина. Ну, знаєте, я вирос з простої сім'ї. І мені коли-то подумалось, що чому я не можу їздити на Rolls-Royce? Ну, там мені хватило, я на ньому буквально кілька разів проїхав, і мені стало дуже неудобно, да, перед людьми, які на вулицях, які смотрять на Rolls-Royce. Я удовлетворив свої амбіції, все, більше мені на ньому їздити не хотілося. Більшість з ваших друзів і колег знають, але телеглядачі, напевно, що ні, що у вас є брат-близнюк. Чи ваш брат Алік зможе заходити так само по вашому депутатському посвідченню за вас голосувати? Теоретично це, звісно, можливо, але, звісно, ми цього робити не будемо, тому що він сказав, що ні за які гроші, коли були шутки во время предвиборної кампанії, тому що ми можемо одразу ходити в два міста і зустрічатися з більшим кількістю збирателів, він сказав, що він цього не зробить ні за які гроші, що він, навіть якщо його приговорять судом до цього, тому це, я думаю, невозможно. Шоу-бізнес працює у всій красі. На першому засіданні новообраного парламенту співачка Злата Огнєвіч і поет Євген Рибчинський – син народного артиста. Що вас спонукало до того, аби перестати писати пісні і піти у Верховну Раду? Зараз на часі просто більш-менш свідомим людям йти в політику, бо іншого часу змінювати країну вже не буде. Тобто змінювати країну можна тільки через Верховну Раду? Ніяк інакше. Спочатку треба змінити закони, тобто правила гри, а потім вже грати.
бо зараз повний безпреділ, як мені здається. Скільки коштувала передвиборча кампанія? Вона коштувала. Багато? Ну, вона достатньо коштувала, щоб виграти. Це мільйони гривень? Це мільйон гривень. Наскільки я знаю, останні роки ваша родина і ви мешкали в Сполучених Штатах Америки. У мене вже із 4 онуків, у мене 2 громадяни Сполучених Штатів. Так що в перспективі хтось з них може стати президентом Сполучених Штатів. Або Джордж, або Еван. Власне, 2 дітей народилися у Америці. За американськими законами вони мають право стати громадянами Америки. Чи будуть діти громадянами Америки і де зараз мешкає родина? В Америці чи в Україні? У мене старший син живе в Україні, другий син вчиться в Америці в школі Сікорського. І він вивчає інженерну справу в містечку Істон. А малі діти тут ходять в дитячий садок, так що, ну, отак. Поки що так. Політичний заплив. У дружній фракції радикальної партії височіє містер Баттерфляй. Плавець Денис Силантьєв. Я так розумію, що вам не давала спокій слава ваших колег-спортсменів, народних депутатів Ельбруса Тадєєва і Віталія Кличка. І зрештою ви вирішили податися у народні депутати. Знаєте, я не поміняв плавки на корочку депутата. Я ще багато років працював в общественной деятельності. І іменно общественная деятельность мене підтолкнула к політичній. Ваша колега по фракції, нинішня Злата Огнєвіч, сказала нам про те, що їй Олег Ляшко сподобався своєю харизматичністю. Чим вас особисто брав Олег Ляшко? Як він вас мовляв і скільки взагалі було пропозицій від політичних сил? Було кілька пропозицій, але з Олегом ми знайомі десь около 3 років. Вот, он участвовал, поддерживал мои проекты социальные, поэтому мы с ним познакомились не накануне выборов. Мне нравится, как он умеет действительно убеждать людей и умеет людей переводить или на свою сторону. То есть умеет очень хорошо влиять на людей. А его эксцентричность, манера поведінки в Верховній Раді вам завжди була до вподоби? Ведь главный результат, как ты это добиваешься, это уже второй вопрос. У нас есть много примеров, когда люди ведут себя намного скромнее, с намного более серьезными лицами, но результат от них нулевой. З 89-го року ви жили в Криму. У вас там був бізнес після анексії Криму. Що з бізнесом, що з рідними, які залишилися в Криму? І якщо там була нерухомість, чи залишилася вона? Ну, ви знаєте, рідні вже тут, тому що там просто їм, ну, як їм жити, якщо їх мати, персона нон грата, як не можна туди приїхати. 27 лютого, коли там зелені чоловічки посіли на... На дерева, да, то я їх забрала тут. Що з бізнесом, що з нерухомістю? Націоналізував. Государственний совет Республіки Крим прийняв таке рішення – націоналізувати імущество за адресом. Що відібрали? Бізнес, який був за адресами, наприклад, там на Козлова, 45. Його націоналізували. Там зараз відбувається не фабрика, а там вже Міністерство інформації або щось таке. Там була ваша фабрика? Ну, в тому числі моя. Я є акціонером в ряду інших. Далі у світському житті. М'яч від Ярмоленка, футболка від Кучера, рукавички від Шовковського. Як футболісти півмільйона на благочинність зібрали. Це легендарні люди. VIP-біженці. Як облаштувався в Києві захисник Донецького Шахтаря? Чи ви все ж таки маєте надію повернутися до вже мирного Донецька? Клуб колишніх дружин. З моменту розриву пройшло вже 2 роки. Скільки грошей Сніжана Єгорова хоче від Антіна Мухарського після розлучення? Прошу в нього аж 24 тисячі 300 гривень на 3 малолітніх дітей. Нескафе Еспресо. Ділись своїм натхненням. Одна.
словно в небе луна одна. Выпить, что за та дна. Українська співачка Маша Гоя зібралася на Євробачення від Кіпру. Невже на Кіпрі більше немає кому співати? А також, як Ольга Полякова шукала трюфелі? Чим рятується від депресії Кузьма? І що подарував на день народження старшому сину багатодітний батько Валерій Харчишин? Зіркові історії – далі. У торговому центрі зірки шоу-бізнесу розважають публіку своїми найвідомішими хітами. Почуємо кожного. Ми з тобою зустрічалися півроку тому на твоєму великому сольному концерті. Тоді ти тільки починав відзначати 25 років гурту «Скрябін». За цей час ти проїхався з концертами майже всією Україною, надзвичайно мирною її частиною. Хто ці люди, хто ходять на твої концерти? Ті дівчата і хлопці, які виросли на твоїх піснях? Чи вже є молоде покоління, яке знає тебе з телепроєктів? Велика кількість молодих людей з маленькими дітьми. Я там часто говорю на концерті, дорогі мої малята, будьте готові на сьогоднішньому концерті почути якісь нові для себе слова. Можливо, не зовсім м'якого змісту, але хай ви знаєте то від мене, ніж від якогось модака на вулиці. Що ти бачив, коли їздив Україною? І як близько ти під'їздив до зони АТО? Ми думали в той тур не їхати взагалі. Він планувався, коли війною навіть не пахло, ну принаймні в середньостатистичних колах українських. І потім 2 місяці я депресував. Я думав, що я, напевно, не буду нічого робити, не буду їздити на концерти, але потім я прийшов до висновку, що а, хочеться притулитися до когось близького, коли зле. І так само, як мені хочеться притулитися, так само тим людям в залі хочеться притулитися. То такі, виходить, такі сімейні ті концерти. Ми там більше говоримо, певно, ніж співаємо. Тобто є про що поговорити сама, розумієш. І б, якщо я перестану зробити гроші, я не зможу нічим допомогти. З мене вояки сякий такий, з моїми грижами, з мінісками вирізаними. Я там буду рівно півгодини, знаєш, і на тому закінчиться моя бравада військова. А в тилу я досить потужний чувак. Тобі пропонували за когось агітувати на цих виборах? Пропонували великі гроші, пропонували $1 мільйон за першу п'ятірку. Навіть не пам'ятаю партії, тому що їх було стільки. Якщо ти мені покажеш список, я тикнув ту партію, яка пропонувала. Цирк поїхав, артисти лишилися. На сцені змінюють одна одну співачки – Наталя Могилевська та Ольга Полякова. Розумію, що на канікулах ти встигла відпочити на дитячих, полювання за трюфелем влаштувати для себе і, власне, повернулася вже у всій красі виступати. Точно, так і було. Я побувала в П'ємонті, зі старшою дочерю і з мужем мотнулись і даже спіли пополювати. Мало того, були не на той лоховській охоті, коли закапують трюфель, знаєш, і просто тебе в течение часу водять где-то рядом, а потім приходять на пригорок, розривають ямку і от тебе трюфель. Потім через час также привозят испанцев, еще через час поляков, еще через час, и все, один цей трюфель бідний вже 3 роки в них, он там гуляет на этой полянке. Когда мне сказали, что это имитейшн, как бы, и мы отказались, сразу не поехали. А потом ехали, Баролла, есть такое вино, и мы ехали на виноградник туда, чтобы купить это вино, и увидели трюфела настоящего, который шел с собачкой. Я к нему подбежала, упросила его, дала ему там, не помню сколько денег, но якусь там кучку дала. И он с собой взял, поводил. Мы, правда, белых не нашли, но 3 черных малюсеньких мы нашли. Это были наши, которые мы нашли прямо от своими руцями, но с помощью, конечно, носа собаки. Интересно, дико. Дивлячись на тебе, Олю, дивно, що жодного разу ти не знімалася для чоловічого глянцю. В відвертих фотосесіях пропонували і не раз, я переконана, чому відмовлялася. Відмовляла пару разів, один до сих пор вожу за нас. Все говорю, що да-да, вот-вот-вот-вот. Ну якось, не знаю, якось стидно мені. Ну що це, я оце зніму, буду стояти, це така неприкрита. Чоловік дозволяє? Да.
Каже, йди. Ну що ж я тільки так всю красоту эту вижу? Хай люди побачать, поки, знаєш, ли закон притяження земного ще не сработав до кінця. Чимало місце у вашому бюсті пластична операція? Все своє, причому давно було, завжди. Поэтому не было такого, знаешь, как у многих наших девочек. Сначала не было, а потом раз и десь взялося. И пошли разговоры о том, что а что я там поправилась, или я там родила двоих детей. У меня сиськи были всегда. Бачення від Кіпру. Українська співачка з Кривого Рога Марія Воя готується до конкурсу. Коментує гарячі новини чоловік та продюсер Юрій Фальоса. Цього року ваша дружина і підопічна Маша Гоя буде представляти Кіпр на конкурсі Євробачення. Як так сталося? Ми відпочивали на Кіпрі, да, познайомилися з дуже хорошими ребятами, хазяєвами там сіті отелів, там недвіжимості. Маша сказала, що я готуюсь к Євровидению, і потім, коли вони знали, що Євровидения не буде, вони говорять, а як, що случилось? Тобто таке, ну, воєнне положення, туди-сюди. Говорить, а чому вам від Кіпра не поучаствують? Ми так... А чого б ні? Говорю, поможете? Поможемо. Маша народилася в Україні і, власне, є українською співачкою. Намагається будувати кар'єру в Росії і представляє Кіпр на конкурсі Євробачення. Патріотизм – це все ліве, мені здається. Вона зараз патріотичні виходки зробила, що там зараз стоїть вже питання про те, що буде вона участвувати в Кіпрі чи ні. Коли вона там в Вені на концерті витащила український флаг і бігала по низьким по сцені. Нас уже придумали, что, ребята, вы выступаете от другой страны, как бы имейте как бы, ну, какое-то приличие. У такий складний для України час. Чи доречно представляти іншу країну на пісенному конкурсі Євробачення? Я считаю, что если Украина вот так похабно отнеслась к этому конкурсу и отказалась от всего, я считаю, что это Украина не права. И вернее, даже не Украина, а люди, которые имеют какое-то отношение к этому. Потому что представлять Украину необходимо было даже представлять, потому что все-таки 60-й конкурс. Без Украины он как бы не смотрится. Мы всегда побеждали, мы всегда были в финале. И как бы так вот переступить через артистов, через пожелания артистов, это неправильно. Європейські країни відмовляються через кризу від Євробачення. А через те, що в країні війна, то взагалі і для Європи не дивно, що Україна відмовилася. Просто ніхто в Україні цим не захотів займатися. Ні міністр культури, ні прем'єр-міністр. Всім було до сраки, извините за выражение. В країні війна, знаєте? В країні війна, да ні, війна... Я думаю, що в головах людей більше всього. Як взагалі кіпріоти поставилися до того, що їх країну буде представляти дівчина з іншої країни? Тим паче, що на Кіпрі національна свідомість дуже висока, тому що Кіпр поділений на грецьку та турецьку частину, була також війна, був сепаратизм. Це те, що, власне, ми зараз переживаємо. І тут дівчина з України. Там на це смотрять не так, як у нас. У нас цей конкурс слишком заполітизований. Там это обыкновенный конкурс, о нем мало кто из людей знает на самом-то деле, понимаете? То есть им это не интересуется, так как это у нас происходит. Валерію, зараз в тебе в репертуарі з'явилися пісні з військовою тематикою. Хай все закінчується баком, тут не страшно з другом багом. Так, молюся, поруч йде війна. Просто ми живемо в такий час і всі знаходимося в такому стані, що хочеш, не хочеш. В тебе на губах постійно через одне речення з'являється слово «війна». Ми нічого спеціально не створювали, воно все в серцях, і тому з'являється і в музиці. Ти багатодітний батько, в тебе троє синів, якщо я не помиляюся. Ти мрієш про доньку? Ну так, чотири синочка і лапочка. Лапочка. Да, ну так же ж має бути. Я, звісно, що мрію про доньку, але треба запитати, чи готова наша мама до цього. В тебе дорослий син, що живе в Житомирі. Я хочу його привітати сьогодні, моєму дорослому сину виконалося 18 років, і я його вітаю з цим
Зараз поїхав зі своєю мамою святкувати, я думаю. Сьогодні твого сина повноліття, ти на концерті, заробляєш гроші на подарунок, чи, можливо, вже подарував зранку і привітав? Він вчора загубив гаманця свого, він його дуже довго шукав. Я вранці прокинувся, поїхав, знайшов його, знайшов гаманця і знайшов його з грішми. І сьогодні тільки це і встиг подарувати. Бальзам на душу татові. Донька Олександра Шовковського заспівала. Сценічний дебют Саші Шовковської стався на благочинному аукціоні дружини футболістів «За мир», який влаштувала її мама. Там же ми дізналися, як виїздив з Донецька захисник Шахтаря Олександр Кучер, де облаштувався VIP-біженець на час воєнних дій. Дивіться далі. М'яч від Ярмоленка, футболка від Кучера, рукавички від Шовковського. Гравці національної збірної надали лоти для благодійного аукціону. Подивимось, як торгуються заможні гості. Сьогоднішня благодійна акція має назву «Дружини футболістів за мир». Вам, власне, як нікому хочеться миру, і ви, на жаль, стикнулися зі словом «війна» у прямому розумінні цього слова, тому що вам довелося переїхати до Києва через військові дії на Сході, через військові дії у вас вдома, у Донецьку. Переїжджали ми, сложно нам було, ми уїхали якраз, це був відпуск наш літній, ми уїхали віддихати за границю, і от з цим чемоданом, з яким ми уїхали, ми вже не повернулися. Я не була після цього вдома. Звичайно, вам відомо, що з вашим будинком у Донецьку. Я розумію, що про це важко говорити, але зрештою, чи цілий він? Покамість, да, покамість він вроді би як цілий. Як дзвонимо знайомим, розказують, вроді би все нормально. Ви зараз винаймаєте будинок. Чи думаєте придбати нерухомість у Києві чи, можливо, у Львові, де проходять ігри Шахтаря зараз? Чи ви все ж таки маєте надію повернутися до вже мирного Донецька? У нас надіжда, що ми вернемося все-таки в родной для себе город, да, домой. Недавно дом купили. Жалко. Покупать пока місце все-таки не думаємо, тому що все-таки надіємося на лучше. Ми надіємося, що Саша ще зіграє не один матч на Донбас-арені. Нагадаю, що наша остання з вами зустріч, як це зараз не жахливо говорити, була саме у Донецькому аеропорту під час Донецьк Fashion Week. Чи думали ви, що може так трапитися, що у Донецьку люди захочуть жити окремо чи в Росії? Я до сих пор не вірю, що хтось не хоче жити в Україні. Я не розумію цю позицію. Ми з України, це наша країна, якою ми гордимося, за яку вступає мій муж. Як пояснювали старшому сину, чому довелося поїхати? На щастя, син не чув вибухів, ви поїхали напередодні страшних військових дій, але все ж таки, ви переїхали до Києва і якось дітям потрібно пояснювати. Кать, от старший син якраз до сих пор іноді утром просипається і говорить: «Мамочка, верни мене от в кімнату з моїми ігрушками». Я розумію, що він має в виду, ця кімната його в Донецьку. І от тут вот серце зжимається від болі, тому що я йому не можу пояснити, що там війна, і ми не можемо поки поїхати. Він ще маленький, йому 4 годика тільки сповнилось. Але він плаче і просить його туди повернути. Дружини футболістів «За мир». На світському заході презентація спільного фотопроекту дизайнерки Ольги Альонової та сайту JetSetter.ua. Зараз
До Києва приїхало багато колег-футболістів з донецького Шахтаря. Вони зараз тренуються у Києві. Дівчата, дружини брали участь у цій фотосесії. Кажуть, дизайнер – це так, частковий психолог. Чи допомагаєш ти дівчатам адаптуватися? Діло не в тому, клієнтки вони мої, або приятельниці. От, в частності, Іра Кучер, ми з нею були партнерами по бізнесу. Вона потеряла не тільки недвіжимость, але вона потеряла свої бізнес-проекти, свої інтереси. Це, звісно, мала частина потерь, які ми зараз обговорюємо. Ну, ми просто хочемо ще раз сказати о тому, що ми готові протягнути друг другу руку допомоги, підтримки і бути і психологом в тому числі, якщо це буде потрібно. Тренером Київського «Динамо» є Сергій Ребро. Ви разом грали на одному полі, а тепер він тебе тренує. Як воно відчувати, що тепер начальник – твій колишній колега по полю? Сергій Станіславович знає прекрасно і мої сильні качества, і знає моє професіональне відношення до діла, і точно таким же образом намагається підказати мені, щоб я зі своєї сторони, як більш опитний ігрок, як чоловік, який в цій команді проіграв всю свою життя, який капітаном команди є, старожилом, всіми своїми силами помагав йому добиватися тех результатов и того успеха, который он видит, и потенциал, который он у команды видит. Але ты можешь ему сказать правду в вічі, скажем так, что не завжди приємно тренер. Есть отношения личные, которые могут быть только когда мы вдвоем, только когда мы наедине, когда мы можем сказать друг другу все, что считаем нужным. И он поймет меня точно так же, как я пойму. И есть взаимоотношения тренер-игрок. И в этом плане у нас полное взаимопонимание. Тільки на «ви» і ім'я, і по батьку. Шепотом. Да. Півмільйона гривень зібрали ведучі аукціону. Обличчя програми про футбол. Ігор Циганик і Олександра Лобода. Сьогодні на благодійному аукціоні зібрали майже півмільйона гривень. І саме ведучі спонукають людей щось купувати. Це, я так розумію, ваш перший досвід. Це легендарні люди. Оце футболки легендарних людей. Для дуже багатьох людей це люди, які дарують їм щастя, успіх, радість, емоції. Негативні, позитивні, але в будь-якому разі емоції. І для них це в будь-якому разі якийсь певний спогад. За спогади, за враження платити не шкода. Незважаючи на те, що ваша телевізійна кар'єра не така тривала, але вашій телевізійній кар'єрі вже є оголена фотосесія. Ну, зважувалася достатньо довго і навіть після того, як я побачила відверті знімки, дещо не могла спати ночами, думала, боже мій, на що я зважилася. Ти скажи, що мама казала. То залишиться між нами. Мама сварила? Ні, мама так обходила пресу, щоб не бачити того. Я навіть не знаю, чи папа знає про те, що виходив такий журнал. Але, в принципі, я зважувалася довго і зупинилася на тому, що живемо ми один раз. І да, там, я зараз молода, да, можна сказати, красива. Ну, чому такого більше не буде? Тим паче, що був такий шанс. Я абсолютно не жалкую про це. Чоловіки на роботі знущалися? Чи підколювали, коли вийшов журнал? Чесно кажучи, був трошки шок, тому що не знати, як на це все реагувати. А так як я вихований взагалі в старій галицькій консервативній родині, то я вам хочу сказати, що коли вийшов журнал, то я йшов якраз з мамою до церкви. І я так, знаєте, коли помітив, що він маму провів до церкви, вернувся, скупив весь тираж, щоб не дай Бог. Біди не було, щоб мене з дому не вигнали потім, розумієте? Тому що може по-різному це все сприйняти. Це моя мама, вона така, знаєте, достатньо строгих правил. Але в редакції сприйняли нормально. В редакції нас Саша дуже люблять, тому що вона є украсою нашої редакції. Їй пробачають все, вона може робити все, як вона хоче, її просто люблять. Чисто, що сварити? Акторське подружжя Сніжани Ігорової та Антіна Мухарського продовжує публічно з'ясовувати стосунки. 8 судових позовів, 24 тисячі гривень аліментів і відверті взаємні образи. Здається, у цієї пари весь світ театр. Холодні ігри тривають! Після відвідин світової прем'єри у Лондоні поспілкуємося з першими українськими глядачами голівудської фантастичної кіносаги.
Народні ігри. Переспівниця. Твій чоловік Антін Мухарський подав позов до суду на тебе. 8 позовів до суду. Ти, напевно, не знала, і тобі дуже важко уявити, зараз дивлячись на мене, що, наприклад, я б'ю свого чоловіка. Постійно. Так. Постійно, причому в присутності дітей. Так. І про це, власне, знають вже всі судді у різних установах, які прочитали позовні заяви мого чоловіка. Він абсолютно серйозно. По-друге, він, займаючись опором російській окупації, встановив опіку над молодою, дуже прекрасною дівчиною. І він навіть надав їй житло у своїй власній спальні. Так як дівчинка народилася і виросла без батька, в неї є мати мого віку. І вона дуже переймається за щастя своєї дитини, щоб вона, власне, продовжувала спілкуватися з чоловіком, який їй годиться у батьки. Тому вона бажає щастя і наснаги цій прекрасній молодій парі. Скільки новій коханій Антона Мухарського років? Доньці Антіна від першого шлюбу 23 роки. Наскільки я розумію, його новій прекрасній коханій 24. Те, що в твого чоловіка з'явилося нове кохання, тебе зачіпає як жінку? Чи як жінку, у якій є маленькі діти, на яких Антін не витрачає гроші, а витрачає гроші на своє нове кохання? Чому б ні? Кожна людина має право мати вільний вибір і пошукати щось нове. Але коли це питання не закрите, коли тато не бачиться з дітьми, не дає їм гроші, ну, я тобі хочу сказати, що зараз він пропонує мені 2000 гривень на кожну дитину щомісяця. Це дійсно великі гроші, за які можна дати дуже хорошу освіту, нагодувати дітей, одягнути. Не дай Боже, вони захворіють, то в принципі можна вирішити будь-яке питання. І тим більше, що життя таке складне, і прошу в нього аж 24300 гривень на 3 малолітніх дітей. До сих пір ви офіційно не розлучені, хоча з моменту розриву пройшло вже 2 роки. Казали про те, що насправді ти хочеш, аби він або відмовився від дітей, і тоді ти тільки даш йому розлучення, або сплачував аліменти. Я в першу чергу думаю про майбутнє моїх дітей і про їхню психіку. Я хочу, щоб мої діти росли в повній родині. Я не хочу, щоб моя донька Аріна, коли вона виросте, без батька, як нове кохання прекрасне мого чоловіка, вона кидалася у постіль до старого дядька. Просто по тій простій причині, що вона хоче когось бачити батьком своїм. В нашому ефірі твій чоловік казав про те, що є рахунки дітей, куди він кладе гроші. Я відкрив дітям валютний рахунок і куди кладу гроші щомісяця. Коли у нас станеться історія з'ясування, так, де що було, то діти отримують в результаті ті гроші, які належать їм. Абсолютно ніяких рахунків. Всі рахунки, які зараз в зв'язку з тим, що ведеться суддівське провадження, всі рахунки його, ну, знані вже, вони всі заарештовані. На жодному з них немає грошей. На жодному з них. Таким було світське життя нових часів. Ми познайомилися ближче з новими обличчями Верховної Ради. Побачили, як футболісти зібрали 500 000 на благочинність та почули зірок. Приєднуйтесь до нас на нашому офіційному сайті svitski.oneplusone.ua, а також у соцмережах Facebook та Instagram. До зустрічі наступної п'ятниці. Ваша Катя Осельча.